Реконструкція сільських і міських шкіл на Дніпропетровщині триває. Капітальний ремонт нині роблять і в Магдалинівській опорній школі. Поруч зведуть сучасний спортмайданчик. Після завершення робіт умови навчання покращаться для майже 700 учнів. Дети каждого населенного пункта Днепропетровской области должны учиться в ярких, современных, комфортных образовательных школах. Это инициатива президента Украины Петра Порошенко, которая реализуется на территории Днепропетровской области. В рамках этой инициативы мы ведем одновременную реконструкцию более 30 школ. Оновлення Магдалинівської школи «Дніпроуда» розпочала у квітні. Підрядники вже встановили вікна, замінили електромережу і систему опалення. На фініші – облаштування вентильованого фасаду і покрівлі. У лівому крилі будівлі готова підлога, стеля та двері, утеплені стіни. В іншій частині школи завершився демонтаж. Нині підрядники заливають підлогу. Наша школа із 76-го року функціонує. І 40 років в ній не було капітального ремонту.